Четвертий півфінальний поєдинок вищої ліги між баскетбольним клубом «Говерла» та «Нікобаскет» завершився перемогою івано-франківців. Першу чверть «Ведмеді» програли з рахунком 23-27. Натомість другу завершили з невеликою перевагою – 42-40. Після великої перерви команди боролися пліч-о-пліч. У результаті гра завершилася з рахунком 77-65 на користь нашої команди. Головний тренер баскетбольного клубу «Говерла» Павло Піскарьов розповідає, вдалося перемогти завдяки хорошій роботі захисту. Наступні три четверті ми пропустили найбільше 14 очок. Це була третя четверть, якщо я не помиляюсь. А в другій, в четвертій ми пропускали по 11 і по 13 очок, що я досить 65 очок, це досить хороший захист. То що така була нервова гра до самого кінця, тому що ми не зовсім вдало розпоряджалися м'ячом. Головний тренер баскетбольного клубу «Нікобаскет» Валентин Берестнєв каже, в порівнянні з попередньою грою його підопічні грали краще, проте цього виявилось недостатньо. Не використовували свої козирі, ми будемо внимательно смотреть, будемо готуватися к п'ятій грі, підготуємося максимально хорошо і будемо сражатися і вмирати за цю перемогу. Рахунок серії чотирьох попередніх поєдинків – 2-2. Сьогодні «Говерлу» та «Нікобаскет» очікує п'ятий вирішальний поєдинок у сезоні, під час якого стане відомо, хто буде у фіналі. Гра відбудеться у спорткомплексі «Надія» у Миколаєві. Початок гри – у 18-й годині. Лідія Середюк, ЮА «Карпати».